Собаки увійшли в життя людини тисячі років тому і стали добрими друзями та вірними помічниками. Вони охороняють будинки, шукають вибухівку, допомагають сліпим і навіть літають у космос. А от Купер із Ванкувера працює у шпиталі і лікує важкохворих дітей. Він щодня приходить до лікарні та відвідує маленьких пацієнтів. Головне завдання пса – дозволяти себе обіймати та пестити. Це допомагає дітям краще долати хворобу. Пухнастий лікар приймає до 15 пацієнтів на день і обожнює свою роботу. Найкраще, що є у людини – це собака.